Ми хочемо зробити невеличкий клаптик української землі, щоб тут люди в чужій землі відчували себе як вдома, захищені. Це джерело пробивається в землях Іспанії, несе нам свою культуру, мову, традиції, дає нам натхнення жити. Неймовірні українці всюди. Кожен бореться на своєму фронті. І у волонтерському центрі «Джерело» у Барселоні ми впевнились в цьому. Доброго дня, друзі! Сьогодні експерт КЕР знаходиться в Українській асоціації «Джерело» у місті Барселона, Іспанія. І зараз ми з вами порівнюємо його роботу та поспілкуємося з президентом та волонтерами цієї асоціації. Доброго дня! Мене звати Ольга Дзюбан, я президент Української асоціації «Джерело». «Джерело» працює в Барселоні, в Каталунії з 2007 року. Офіційно ми зареєстровані в 2012 році в юстиції. Коли почалася війна, до мене дуже багато зверталося журналістів телебачення. І я скрізь на круглих столах, скрізь, де би мене зустрічалися з телебаченням, журналістами, я прямо просила. Кричала, нам необхідне приміщення, нам необхідне, тому що ми хочемо зробити невеличкий клаптик української землі, щоб тут люди в чужій землі відчували себе як вдома, захищені, щоб ми могли їх вислухати, обняти, заспокоїти, напоїти теплим чаєм. Мене почули, і приватна організація «Nexus Energy», вона вийшла на ЦЦАР. ЦЦАР – це каталонська служба, державна служба допомоги біженцям. Вони знали вже нас і запропонували підписати контракт. Тому ось ми маємо приміщення більше 600 метрів квадратних, яке надало нам Nexus. Ми не оплачуємо нічого. В Барселоні мати таке приміщення та ще не оплачуване – це щось надзвичайно, це треба прожити в Барселоні, щоб зрозуміти, який це дар Божий. Ось. Ну і це приміщення було занедбане, воно 8 років стояло, занедбане. Ми прийшли сюди, ми тут напрацювалися, волонтери, помили підлогу, відчистили, побілили, прикрасили, дещо купили, багато чого купили, придбали. І ми так по-хазяйськи вже його і використовуємо. Тут є досить багато приміщень, ось, наприклад, таке приміщення, такий невеличкий кабінет. Ми його використовуємо для роботи, індивідуальної роботи з психологами. Психологи працюють з дітками, які мають проблеми психічного розвитку. А також індивідуальні психологічні заняття з жінками, які потрібно. Також цей кабінет використовується як кабінет, де можна знайти послуги по працевлаштуванню. Люди дають свої курікулами, свої. І ось цей зал, такий світлий, просторий зал, ми використовуємо для виставок, для зустрічей. От на даний момент це виставки ЦЦАР, це Комісіо Каталана Аюда Рефухіадос. Вони виставляють, ми ділимося після їхньої виставки, буде знову наша. А тут залишилася ще частина нашої виставки, де ми виставляли роботи з різних країн світу, карикатури на тему війни. І це нам привезли з Одеси. Це був конкурс на тему війни. Теж виставляли ось такі. Після цього у нас теж замовлена виставка, один художник, місцевий художник. Як місцевий? Він хлопчина, який приїхав, біженець. Він малює графіті. І ось у нас там персіана, де закривається. Ми подумали, вона така була сіра, ніяка. Ми подумали щось намалювати на ній. І згадалася нам якраз тоді була історія про жінку, яка в метро, ховаючись від бомб, годувала немовля. Комусь вона попала в об'єктив,
хтось з об'єктиву, з того фото намалював, уже свою прималював Мадонну, і ця Мадонна, я розказую, по мені аж мурашки по тілу. І ця Мадонна зараз в одній із церков в Італії, здається. І ми теж намалювали цю Мадонну, українську Мадонну, яка кормить немовля, і за якою ззаді німб землі. Це як символ збереження миру, символ збереження миру і землі, як такої, як нашої планети. А це символ нашої асоціації «Джерело». Ось ми зараз приготували одну лялечку, це, напевне, і ще є такий чоловік, яким ми ще його не оділи, не встигли. Зараз вони проходять реставрацію. Це єдині ляльки такі високі, великі ляльки-мотанки з Іспанії. Ми гордимося, нам зробили їх в Україні по нашому замовленню. Ось, але такі вони натуральні. І цьому кептарику 100 років, і ці вишиванці 100 років тому. Ось ми так. Мене часто питають, чому джерело? Хочу сказати, що я народилася в маленькому містечку під Гаєці, яке під Гаєм, а з-під Гаю б'є джерело. І колись під час Другої світової війни, коли німці розбомбили всі водоканали і не було води, і звірі, і тварини, і люди всі йшли спасатися, черпали звідти цю прохолодну чисту воду. І так і зараз мені здається, що це джерело пробивається в землях Іспанії, несе нам свою культуру, мову, традиції, дає нам натхнення жити. Дуже круті, яскраві відчуття від ось цього українського вайбу. Бігають діти, лунає українська мова, просувається українська культура. Використовуємо як навчальні класи. Ось, наприклад, цей клас. У цьому класі проводимо уроки іспанської і каталунської мови. Також уроки української мови для іноземців, які багато є, які хочуть вивчати. Цим приміщенням ми просто гордимося, тому що це наша бібліотека. Це бібліотека, можна сказати, найбільша українська бібліотека, я так думаю, на даний момент в Іспанії. Ми хочемо її поповнювати. Тут книжки і для малесеньких, починаючи від року, і до старшого віку, Олесь Гончар, Тарас Шевченко, Томи і так далі. Тобто тут на всі смаки, сто важливих постатей України, українська, Україна козацька, тобто є історичні і різні всякі книги, так що можна вибрати на свій смак. Люди приходять, беруть, читають, повертають, особливо батьки для маленьких дітей. Приходять, беруть і потім повертають. Так. Ми продовжуємо удосконалюватися. Ми трошки переробляємо приміщення. Тут у нас має бути два м'які дивани, один і другий. Це ми ще закупимо, цих два дивани. А це дуже важлива експозиція. Вона приїхала з України до нас, з містечок, які окуповані, із Харкова, із Херсона. І глянути буквально на кожну роботу, на кожнісіньку, на кожна робота дуже важлива. І дуже красиво, нам дуже приємно, що вони прийшли спеціально для нас ці роботи. Так. І ми гордимося такою виставкою. І коли запропонували вибрати три кращих роботи, і неможливо вибрати, бо вони всі дуже гарні роботи, але мені впала в очі ось ця робота 13-річної дівчинки. Це мама Україна, вона тримає землю, планету в руках.
але земля дає світло. І в мене таке враження, що от, так нам загрожує ядерна катастрофа, і якщо наші вороги підуть на таке, це може бути незворотні процеси взагалі в нашій планеті, і це жахливо. Але наша українка, я не знаю, прямо від неї світло світить, це вона так ніжно тримає в своїх руках цю землю, і земля відсвічує світлом. Ми надіємося, що ми її вбережемо. Ми вбережемо нашу землю для нас, для наших рідних, для дітей, для нашого покоління. Тут теж дуже цікава і вся історія України. Саме цікаво, що він пише футуре, майбутнє, все-таки він бачить мир. Тут теж хлопчик намалював і до малюнка вірш написав. Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати. І більше не буду боятись. Там, де іде війна, не можна квіти збирати. Там, де іде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти. Це ж дитина пише. І я думаю, що все-таки дорослі, ми робимо все можливе. Кожен з нас. Тому що коли почалася війна, рвалася душа туди, але я розумію, що кожен має своє місце, кожен має свій фронт. Неймовірні українці всюди, кожен бореться на своєму фронті. І у волонтерському центрі «Джерело» у Барселоні ми впевнились в цьому. Експерт КР дякує кожному українцю, хто за кордоном продовжує поширювати українську культуру та розповідати про події, що відбуваються зараз. Слава Україні!